Українська православна церква Московського патріархату відстоює своє право на перебування у Києво-Печерській лаврі. Тут живуть приблизно 200 людей із братії. Після 35 років перебування тут вони мають покинути територію святині до 29 березня. Чому лавра така важлива для двох найбільших церков України? Та чи може УПЦМП призупинити своє виселення, розкажу у цьому відео. Для того, аби зрозуміти впливовість лаври для православних церков, потрібно знати її історію. Києво-Печерська лавра – це перший монастир, який з'явився на території Київської Русі. Всі наступні монастирі Східної Європи були засновані вихідцями із лаври. Києво-Печерська лавра стає фактично матір'ю всіх монастирів давньоруської держави. Значення її – це фактично як значення такої корінної території, з якою починалася православна церква, християнська церква на теренах Східної Європи взагалі. Після приходу більшовиків до влади монастир закрили. Тільки під кінець існування Радянського Союзу у 1988 році влада дозволяє відновити богослужіння на території лаври. Тодішній митрополит Філарет, який був керуючим цим екзархатом київським сія України, він за домовленістю з владою входить на територію лаври і розпочинається там чернече життя. За словами представників Української православної церкви Московського патріархату, з 1988 року почали відбудовувати храми. Так, на території лаври був відбудований, зокрема, Успенський собор, а також Хрестовоздвиженська та Анна Зачатівська церкви. А в 1990 році Києво-Печерську лавру було включено до Всесвітнього списку спадщини ЮНЕСКО. Ну, то лавра була в жахливому стані. Звичайні корпуси, які пов'язані із побутом, із життям монахів, та і храми, особливо храми Нижньої лаври, вони були абсолютно понівечені. За всі ці 35 років майже монахи доклали титанічних зусиль для того, щоб відродити. Ну, якщо так от в процентному співвідношенні це все вияснити, то я думаю, що приблизно 90% всього, що було зроблено, це було зроблено з зусиллями лаври і благодійників. Та окрім відбудованих храмів, на території лаври з'явились і інші об'єкти. Так, за даними порталу «Лівий берег», на території монастиря було побудовано 36 незаконних споруд. Цю інформацію у Суспільному підтвердив і міністр інформаційної політики та культури Олександр Ткаченко. За його словами, саме це стало причиною розірвання безстрокового орендного договору, який УПЦМП отримала за часів Януковича у 2013 році. Не братія зробила, а прихожани зробили. Прихожани жертвували лаврі. Вони не жертвували конкретному Павлу. Вони жертвували лаврі. Крім того, хотів би наголосити, що там є багато новобудов, а це об'єкт ЮНЕСКО, на яких немає відповідних документів, дозволів. Тому законність таких новобудов, оцих всіх прачечних і їдалень, теж викликає законні запитання. Право на оренду лаври видає Києво-Печерський національний заповідник, а сам монастир юридично належить державі. Нині УПЦМП має покинути територію святині до 29 березня. Намісник Києво-Печерської лаври Павло Лебідь заявляє, що виселятись із монастиря не будуть. За 35 років братія зробила все те, щоб благоустроїти життя для монахів, для паломників. Здесь у нас все то, что необходимо для жизни. Сегодня у нас нету места, нас некуда все это отвозить. Незважаючи на спробу Української православної церкви привласнити собі Києво-Печерську лавру, да, вони сюди заявляють, що це наша святиня, що це наші святі. Києво-Печерська лавра все-таки є спадком духовності, спадком на релігійності, спадком історії всього українського народу. Тобто на сьогодні Києво-Печерська лавра належить всім українцям, незалежно від віку, статі і конфесійної належності. Та попри такі заяви намісника, речі з території лаври представники УПЦ вже почали вивозити. За словами Климента, церква побоїться, що їх речі можуть бути розграбовані, а парафіяни, які відвідують монастир, готові протестувати проти виїзду УПЦ з території лаври. Лично я приїду, я буду відстоювати до кінця. Тобто, навіть якщо треба буде бити морди ментам, мусорам,
то я це буду робити. Якщо просто, наприклад, Православна Церква України, то з'яви... Це взагалі не церква, це зброд. Це зброд бандитів. От. Нема такої церкви. Є тільки одна церква. Українська Православна Церква. Бачите, там написано все. Других церков нема. Ну, по крайній мірі, для нас нема. Тобто, ні католики, ми це не вважаємо церквою. Сумно дуже. Для всього народу велика біда. Це ужасно. Стільки років молились, монахи строили эту лавру, а сейчас что происходит? Странно. Как большевики раньше, то сейчас эта власть поступает таким же образом. А сейчас нас загоняют вроде как специально в это ПЦУ. Это церковь Христова, а ПЦУ непонятно что. Неканонічною прихожани та священнослужителі Лаври називають Православну Церкву України, яка отримала Томос у 2018 році. Спочатку цього року ПЦУ почала проводити богослужіння в храмах Верхньої Лаври. Нині ж саме вони претендують на те, щоб зайняти і Нижню Лавру, яку мають покинути представники УПЦМП. Я також засвідчую, браті, що всі з вас, хто послідують вимогам канонів Томосу, відкинуть беззаконну владу Москви, продовжать своє служіння в Лаврі. Давня слов'янська мова разом з сучасною українською мовою буде богослужбовою мовою Лаври. Наша мета – зберегти і оновити обитель отців наших Антонія і Феодосія. Очистити її від омани руського міра. Ми готові до співпраці з усіма, хто поділяє це прагнення. Релігієзнавець Ігор Козловський зазначає, що у разі втрати УПЦМП Києво-Печерської Лаври її втратить і Російська Православна Церква. Це означає, що вона для них не просто втрачена, а втрачена вся історична тяглість, на якій вони наполягають. І взагалі, якщо зникає їх вплив на територію України і, можливо, нарешті там об'єднаються різні гілки українського православ'я, то ми будемо мати найбільшу православну церкву у світі. Це буде більше, ніж в Росії. І ви розумієте, це страшенний удар по ідеології руського міра, який базується на російському православ'ї як чомусь такому значущому. І оце відокремлення України саме в духовному, не тільки територіальне, не тільки там ідеологічне, але й духовна, це смертельна практично поразка руському міру. Нині на території Лаври Міністерство культури проводить перевірки на збереження всіх експонатів. За словами Ткаченка, надалі держава має отримати документи прийому передачі Лаври. А сама передача буде проводитись згідно законодавства України. Раніше ми розповідали про інші конфлікти Української Православної Церкви із державою. Після публікації відео, на якому прославляли Росію, СБУ почала перевірки храмів та святинь УПЦ. Там вони знайшли стяги так званої Новоросії, зброю, окупаційні пропагандистські газети та молитви за російського патріарха. Про це ми детальніше розповідали у попередньому відео. Зокрема, і про те, чому і досі УПЦМП підпорядковується Російській Православній Церкві.